Випий каву, знайди хвостатого друга. Таку акцію запустили в одній із кав'ярень Дніпра. І впродовж місяця в закладі продаватимуть каву у стаканчиках з історіями тваринок з притулку, яким потрібен господар. А кожен з відвідувачів може не тільки забрати чотирилапого, а й допомогти іншим тваринам фінансово. Більше розкаже наша Дар'я Пшенична. Це Поліна. Вона дуже ніжна, лагідна дівчинка. Вона шукає господаря. Вже довгий час в нас у притулку перебуває. На жаль, люди лякаються того її віку і не хочуть її брати. Хоча вона дуже-дуже класна і дуже мріє потрапити у родину. Вже декілька років Поліна мешкає у притулку «Вірність», таких як вона тут ще зо півсотні. Чорно-білий песик, то є Араміс. Араміса привезли до нас на притримку, але, на жаль, сказали на тиждень, потім на місяць, потім. А він так залишався, і його так і кинули в притулку, його не забрали. Волонтерка Наталія Хвиль каже, до притулку тварини потрапляють часто. Втім, нові господарі за ними не поспішають. Це не дешево обходиться. Собак у нас 50 наразі і дуже багато потрібно корму для їхнього утримання. Також ми піклуємося про здоров'я наших підопічних, тому слідкуємо за обробками, вакцинацією. Знайти нового господаря пухнастики відтепер можуть і завдяки каві. Притулок разом із однією з кав'ярень Дніпра запустили акцію «Випий каву, знайди друга». Дніпрянин Віталій щодня перед роботою бере каву з собою. Та сьогодні натрапив ще й на цікаву акцію. І зараз у нас проходить сумісна акція з організацією «Вірність», яка направлена на те, щоб тварини, що живуть в притулку, змогли якнайшвидше знайти свій дім. Якщо немає можливості взяти тварину додому, можна допомогти фінансово. Віталія така ініціатива зацікавила. Каже, замислився про допомогу. Багато людей ходять пити кофе, а таким способом можна донести такий посил. І люди хотіли б знати, куди і кому допомагати. К сожалению, взяти себе додому не можу, але фінансово можу допомогти. Аби привернути увагу відвідувачів до акції, наліпки із фото чотирилапих розмістили і на стаканчиках. Зараз у нас є 4 віда наклеїк з фотографіями 4 різних собачок. І крім фотографії собачки і клички, є ще предложення, це небольша історія о житті цього животного. Також, крім фотографії клички, є номер карти приюта. Купити каву з собою та отримати можливість допомогти хвостатому другу зможе кожен протягом місяця. Дар'я Пшениша, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий».